Добрий день, малято! Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому чудесному каналі. Ми дуже раді, що ви приєдналися до нас, щоб дізнатися багато-багато цікавого. Сьогоднішню передачу хочемо почати з такої тваринки, як свинка. І якщо я скажу, що вони дуже-дуже охайні, ви мені повірите? Повіриш мені, якщо я скажу, що свині насправді охайні? Так, звичайно ні, тому що ми звикли, що вони постійно забруднюються, постійно лежать в якійсь багнюці. А роблять вони це для того, аби їм не було так жарко. Так. Тому вони зазвичай шукають якусь калюжу з багнюкою і туди занурюються. Ось так от вони роблять. А давайте зараз подивимося цікаві факти і дізнаємося ще щось дуже цікаве і, мабуть, дивне. Привіт, друзі! Всі ми знаємо про свини, що вони повинні бути товсті, валятися в грязюці та хрюкати. Але це всім відомо, а ми розкажемо вам більше фактів про цих тваринок. Свині не такі дурні створіння, як багато хто думає. За результатами досліджень, вони знаходяться на 4-му місці за рівнем розвитку серед тварин, поступаючись дельфінам, слонам і шимпанзе. Також у свиней дуже гарний нюх, і їх дуже часто використовують для пошуку трюфелів, які приховані від людських очей під землею. Такі гриби вважаються делікатесом і коштують дуже дорого. А іноді свині навіть перебувають на службі у поліції і винюхують наркотики. Багато дресирувальників кажуть, що свиней вчити легше і вони швидше все розуміють. Виявляється, система органів свині практично ідентична з людською системою органів, тобто найближчі по схожості. Морська свинка не має ніякої спорідненості із свинею, але знаходиться в близькій спорідненості з кроликами. У свиней немає потових залось, а поті тільки рило. Тому вони намагаються шукати прохолоду в грязі, а не тому, що вони такі бруднулі. Крім того, бруд захищає їх від паразитів, а також сонячих опіків. Так, ось такі вони дивні свинки. Крім того, що вони охайні, так вони ще можуть розшукувати гриби, які називаються трюфелі, а також вони ще, ну, якщо послухати наші цікаві факти, так свинок краще використовувати, ніж собак, ну, для якихось пошукових робіт. Ну, з свинками все зрозуміло, а зараз ми вам розповімо про песиків. І сьогоднішній песик у нас – це? Шибаїну. Так, шибаїну. Дуже така пухнаста і весела тваринка. Розповідай. Шибаїну – це найбільш розповсюджена у Японії порода собак. Вона взагалі-то мисливська, і тому вона достатньо уперта, але разом із цим дуже грайлива, і тому її дуже люблять люди. Так, а ще шибаїну дуже охайні, як і наші попередні свинки, а ще в їх можна, ну, їх поведінка дещо схожа на кошачу. Так, ну, а все інше давайте дізнаємося про шибаїну з нашого сюжету. Порода песиків шибаїну виникла дуже багато століть тому в Японії. І в перекладі назва цих чотирилапих означає «маленький собака». Своїм зовнішнім виглядом тварини нагадують лисичку з маленьким закрученим хвостиком. Шибаїну – розумні, цікаві, уважні, жваві і веселі. Також вони ласкаві та віддані своєму господареві. Не мають ніяких проблем з дітьми, але обережні з незнайомцями. Пси породи шибаїну можуть добре ладнати з собаками та іншими тваринами. А ще дуже сильно полюбляють бавитися на свіжому повітрі, тому прогулянки для них є дуже важливими. Чудовий такий песик, ну, можна прямо закохатися і завести його собі вдома. І нехай бавиться, бігає. І дійсно він дещо схожий на таку собі лисичку. Тобі не здається? Так. Так, дещо і схоже. Ну що, будемо з вами прощатися. Ми прощаємося, а ви дивитесь мультфільм. Бувайте! До побачення!